На Закарпатті вперше люди почули вибухи. Ракета, вилетівши зі сторони країни-агресора, влучила в одну із залізничних підстанцій поряд із вокзалом у Воловці. Місцеві жителі, які зовсім не очікували ракетного удару, одразу побігли до укриття. Власне, 14 було вчора в готелі, позвозили воду, все було забито. Цей зал був забитий, той зал був забитий, і ще там зал теж був забитий. Це вже люди рано розійшлися, це все було в одіалах, у цих матрасах, бо люди позабирали то до школи, тут теж все було. Завезли всі необхідні засоби для цього. Тобто водичку, калімати, матраси, памперси, вологі салфетки, все, що потрібно було для першого. У цьому укритті може поміститись до 200 осіб. Воно є облаштованим та надійним, але поки не вистачає генератора електроенергії. Тут я облаштував 6 витяжок. Є туалет, стоїть із насосом. Насос, який витягує на поверхню 3 метри, бо тут вже каналізації немає. Ну тут одна проблема, пообіцяла мені сьогоднішня наша влада, що генератор зроблять. От, якщо тут буде генератор, і все буде нормально. Зараз не вистачає генератора, бо ці всі витяжки і це все, що обладнано, воно без світла нічого не працює. Також зранку відбулася комісія від селищної ради, де обговорювали повне комплектування для сховища. Була сьогодні комісія, зараз від селищної ради, від нашої ОТГ була комісія зранку, зараз готують там ліжка ще, але будемо укомплектовувати до кінця дня по максимуму, бо як знаєте, наша Закарпатська область була впевнена в тому, що в нас все безпечно, стабільно і поки біда не в наше вікно не постучить, доти ми не починаємо рухатися. Зараз побачимо до кінця дня, що буде. Місцеві жителі на вибух зреагували по-різному, і не всі були до нього готові. Тому хтось тікав у підвал та ховався там, а хтось просто залишався вдома. Чули, так, був вибух, але на той час ми були недалеко від дому та швидко заховалися, скажімо так, в домівці. Тому було дуже страшно, але слава Богу, що ми були не там, так. Люди зазначають, що удар наніс великі збитки для підстанцій і об'єктів поруч. Збитки дуже багаті, колосальні. Підстанцію повністю наші розбомбили. Які зараз відбуваються там, можливо, ремонтні? На даний час ремонту нічого там, тільки зачистка йде. Там працює служба безпеки з уламками, слідча комісія. Дуже багато побивало шибок у людей, двері порозбивало. Чули, люди всі були перелякані, але знаємо, що жертв немає. Незважаючи на небезпеку, люди все ж таки стараються зберігати спокій та всіляко допомагати оточуючим, не панікуючи. Нормально якось перенесли, але бажано би, щоб цього не було. Люди всі по підвалах. Лікарня у підвалі була, я знаю, рядом зі мною. Нормально, люди стараються, місцева влада, і є місця, де сховатися можна. Так що нема таких проблем. Бережіть себе і своїх близьких, та не нехтуйте небезпекою. Спускайтесь до укриттів в разі повітряної тривоги і віримо, що разом ми переможемо та повернемо мирне небо над нашими головами.